пошкоди. Тарас Деяк добровольцем захищає Україну на фронті з 2014 року. Нині вдома, в Ужгороді, відновлюється після травми. 1 жовтня прийшов на пагорб слави, аби вшанувати пам'ять побратимів, які, на жаль, загинули, боронячи разом з ним суверенітет держави. Відповідно, цей день сьогодні в нас, знаєте, ми його відзначаємо на пагорбі слави. Ну, не тільки в Ужгороді, а по цілій нашій Закарпатській області. По-перше, біля могил наших героїв, наших захисників, які віддали за цю боротьбу і за право на існування, називатися Україна, за незалежність України, своє життя. Знаєте, важкий день, тому що дуже багато втрат і велика ціна. Але в пам'ять за цих хлопців ми продовжуємо свою боротьбу, ми продовжуємо свою роботу на всіх ділянках фронту і обов'язково переможемо. Цей день важливий і для Юрія Білякова. Полковник Збройних сил України нині вже ветеран. Втратив руку ще на війні у Афгані. Але це не завадило йому продовжити свій військовий шлях у 2014 та 2022 році. Чоловік каже, пишається, що живе саме в Україні. Я пишаюся нашим народом. В цей день ми говоримо про тих, які, не дивлячись ні на що, стають і боронять нашу державу. І боронять її, не жаліючи ні себе, тим більше ворога. І мене переповнює гордість за нашу державу, що українці, як завжди, ще з часів козаків, вміли встати на свою землю, нікому її не віддати. Цьогоріч День захисників і захисниць уперше відзначили в нову дату – 1 жовтня. З цієї нагоди пам'ять усіх полеглих прийшло вшанувати чимало ужгородців. Поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам. Запалили лампадки пам'яті і на могилах героїв. Пам'ять про всіх героїв нашого часу житиме вічно у серцях українців. Жителі Ужгорода вірять, хлопці віддали своє життя немарно. Переконані, перемога за Україною. І добре знають, герої не вмирають.